Добрый день! Несмотря на то, что страна находится на карантине, вопрос урожая 2020 года остается достаточно актуальным. Поэтому АПК «Информ» решил пообщаться с ведущими специалистами отрасли с целью сделать оценки состояния озимых культур. Сейчас мы направляемся на встречу с заведующим агробиологической лабораторией Синельниковской селекционно-исследовательской станции Солодушко Николаем Николаевичем. И от него из первых уст мы услышим, как перезимовала озимая пшеница и какой урожай мы ожидаем в этом году. Доброго дня, шановні колеги! Ми знаходимося на Синельниківській селекційно-дослідній станції Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України. Синельниківська селекційно-дослідна станція є однією з найстаріших наукових установ в системі академії і налічує вже майже 110 років свого існування. В даний час ми знаходимося на дослідних полях лабораторії агробіологічних ресурсів озимих зернових культур, де проводяться дослідження з різними озимими зерновими культурами. В даному році це озима пшениця і ячмінь озимий. Дослідження проводяться в різних напрямках. Це вивчення реакції різних сортів пшениці озимої на різні попередники, різні сроки сівби. Це вивчення впливу мінеральних добрив при вирощенні озимої пшениці після різних попередників. Це вивчення різних сортів озимої пшениці, різних селекційних центрів, як нашої держави, так і зарубіжної селекції. Знову ж таки, ми вивчаємо різні стимулятори росту, мікродобрива, різні речовини, які здатні підвищити урожайність озимої пшениці. В цьому році, як ви знаєте, озимина перезимувала дуже добре. Відновлення вегетації відбулося на початку березня. Власне, для нас це вже не є новиною, оскільки в останні 5 років озимина, як правило, за виключенням, звичайно, 2018 року, розпочинає на 2-3 тижні раніше від середньо-багаторічних сроків. За зимовий час, впродовж зимового часу, озимина мала всі умови для, скажімо так, підтримання своїх процесів життєдіяльності, оскільки температурні показники, рівень зволоженості ґрунту це дозволяв. І озимина пізніх сроків сівби, знову ж таки, в першу чергу саме пізніх сроків сівби пройшла незначний, але відповідний етап у своєму розвитку. І якщо в кінці осіннього періоду вегетації, скажімо, у рослин, які висівалися після 15 жовтня, налічувалось десь 2-3 листочки, то вже на час відновлення вегетації такі рослини знаходилися на початку фази кущіння або ж утворили вже 2 пагони. Тобто на сьогоднішній день є всі передумови для того, щоб озимина, як і в попередні роки, сформувала дуже добрий урожай. Про це свідчать раннє, знову ж таки повторюсь, раннє відновлення вегетації, сприятливий зимовий період, в результаті якого у нас рівень загиблих рослин становить десь близько 2-4%, а це практично природна зріженість посівів після зимового періоду за звичайних гідротермічних умов. І знову ж таки це запаси продуктивної вологи в ґрунті. На час відновлення вегетації вони характеризувалися як достатньо добрі і оптимальні. Тобто в метровому шарі ґрунту кількість агрономічної цінної вологи десь налічувалась на рівні 180-190 мм. І це після кращих попередників, звичайно. Після непарових попередників це десь рівень 150-170 мм. Тобто такі запаси вологи здатні забезпечити рослини відповідною необхідною кількістю вологи і для того, щоб вони сформували вагомий врожай. Але, звичайно, для того, щоб отримати гарний врожай, необхідно створити всі умови для рослин. В першу чергу це підживлення і захист посівів. Перша фаза підживлення в господарствах вже практично пройшла. Це друга половина лютого в цьому році, це початок березня. Знову ж таки, господарства готуються до проведення другої фази підживлення. Це кінець кущіння, початок виходу рослин в трубку. Кількість добрив, я вважаю, що десь повинна бути на рівні
при другому підживленні на рівні 45-60 кг на гектар діючої речовини, але при цьому ж треба пам'ятати, що для того, щоб отримати гарний врожай, загальна кількість азоту, внесеного у весняно-літній період, повинна десь бути на рівні 90-120 кг в діючій речовині. Саме це забезпечить і вагомий урожай, і якісні показники зерна. І знову ж таки, це захист посівів. В цьому році, як ми бачимо, дуже багато зимуючих бур'янів. Склалися всі сприятливі умови для їх розвитку. Це тривалий осінній період, це тепла зима, раннє відновлення вегетації. А тому досить багато бур'янів, зимуючих бур'янів в посівах озимої пшениці. І особливо в посівах пшениці пізніх сроків сівби. А тому необхідно буде боротися за допомогою гербіцидів. Що стосується хвороб, я вважаю, що на сьогоднішній день нема такої нагальної необхідності проводити боротьбу з хворобами. Навіть з економічної точки зору, навіть враховуючи температурний режим, оскільки на сьогоднішній день ми ще і вранці відмічаємо незначні заморозки, тобто невисока температура і в світлий час доби. А тому при необхідності проводити боротьбу з хворобами необхідно буде в дещо пізніший час, але знову ж таки при необхідності. Якщо буде розвиток хвороб, а для нашого регіону, наприклад, це септоріоз і борошниста роса, особливо слід тримати на контролі загущені посіви ранніх сроків сівби, де вже створилася досить потужна надземна маса. От саме ці посіви необхідно контролювати і при необхідності обробляти їх фунгіцидами. І шкідники. При підвищенні температурних показників до 12-14 градусів, знову ж таки, буде відмічатися масовий вихід дорослого клопа черепашки з місць зимівлі. І це не тільки клоп черепашка, це й інші шкідники. Але знову ж таки, необхідно буде з ними боротися хоча б шляхом обробки країв полів, краєві обробки полів. Це десь на глибину 50-100 метрів. Я не буду говорити, які інсектициди, які фунгіциди, які гербіциди. Всі спеціалісти добре знають ці препарати, і кожен знає їх ефективність, а тому при необхідності їх необхідно буде застосовувати. Хотів би зазначити, що все ж таки в кращому стані знаходяться посіви на сьогоднішній день, які висівалися після кращих попередників. В нашій сівозміні, в нашій лабораторії вивчаються 3 попередники. Це чорний пар, горох і соняшник. І якщо подивитися навіть візуально, то посіви навіть після гороху і після соняшнику діаметрально відрізняються між собою і за розвитком надземної маси, і за розвитком кореневої системи, і навіть за кольором листкових пластинок. Тобто по гороху посіви на сьогоднішній день, можна сказати, в ідеальному стані. Посіви після соняшнику вже і навіть і після першого підживлення, але все ж таки видно, що вони потребують і другого підживлення, тобто і навіть в більш високих дозах. На жаль, такий попередник для озимих зернових культур, він не зовсім сприятливий. Тобто необхідно все ж таки зважувати переваги того чи іншого попередника при плануванні посіву озимих зернових культур. Що стосується урожайності озимої пшениці, який ми очікуємо в цьому році, вважаю, що після кращих попередників урожайність озимої пшениці, яка висівалася в кращі, в оптимальні сроки, все ж таки може становити десь на рівні 7-7,5 тонн з гектара. Після гірших попередників, зокрема після соняшнику, а це найбільш поширений попередник в нашому регіоні, тут урожайність може становити десь, максимальна урожайність десь на рівні 4-4,5, максимум 5 тонн з гектара. Але знову ж таки все буде залежати від погодних умов в подальшому. Особливо я звертаю увагу, що найбільш критичним для озимих зернових культур в цьому році буде квітень місяць. Якщо у квітні будуть достатні опади, хоча б на рівні середньобагаторічних показників, ми зможемо отримати достатньо вагомі урожайні показники. Якщо ж кількість опадів буде недостатньою у квітні, на жаль, ми отримуємо урожайність десь на 10-15, а можливо і на 20% нижче від того, що було, скажімо, в минулому році. От такі мої прогнози.